Миколаївські правоохоронці, за оперативною інформацією, санкціоновано шукають домівки жителів мікрорайону Ялти. В ході операції поліцейські виявили наркотичні речовини, зброю та боєприпаси. Співробітники Заводського відділу поліції спільно з представниками управління Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України перевіряли отриману інформацію про збут наркотиків у мікрорайоні. В результаті обшуків правоохоронці виявили наркотичну речовину канабіс, пістолет калібру 9 мм і 23 патрони, а також пластини з сильнодіючим лікарським препаратом димедрол. Були перевірені отримані факти. Здобуто доказову базу та отримано санкції суду щодо проведення обшуків у осіб, які причетні до скоєння зазначених кримінальних правопорушень. Судом Заводського району на підставі клопотань слідчого, погоджених з прокуратурою, було надано дозвіл на проведення обшуків у 8 помешканнях громадян у мікрорайоні Ялти. Вилучено направлено на проведення відповідних експертиз до експертно-криміналістичного центру, за результатами яких і буде прийнято рішення щодо кваліфікації правопорушення та притягнення до відповідальності винних осіб. Тривають подальші слідчі дії в рамках кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 2 статті 307 Карного кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних речовин, психотропних речовин або їх аналогів», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.